Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Діалоги». Гість нашої програми сьогодні – це Дарина Скиба, координаторка громадської організації «Let's do it Ukraine». Будемо говорити з нею про проект новий, який стартував на Закарпатті, ну і цілком і взагалі про організацію. Вітаю вас. Доброго дня. Дякую, що завітали. Розкажіть, будь ласка, от створили онлайн-мапу для комфортного сортування сміття від вашої організації. Що це за проект, як довго взагалі над ним працювати і як він прожився на Закарпатті? Це проєкт онлайн-мапи, на які відмічені пункти прийому вторинної сировини в найближчому доступності, та в найближчій доступності. Тобто людина, яка заходить, відмічає своє місце знаходження і може подивитись, яка насправді пункт прийому працюючий є зараз. В чому унікальність взагалі цієї мапи? Ми обов'язково відмічаємо номери телефонів, тобто контактна інформація, вона є, і людина може зателефонувати попередньо на пункт прийому, спитати, чи ви працюєте зараз, чи готові ви прийняти. Ну, тобто це насправді є дуже зручно, тому що, якщо говорити про саму роботу пункту прийому, зазвичай там в них є робочі часи, але вони не завжди готові приймати, бо є якісь свої робочі моменти, і інколи це просто незручно. От, тому користуйтесь обов'язково цією можливістю, якщо плануєте здавати сміття і в нас в Мукачеві так само. Угу. Де можна знайти от координати цієї самої мапи, координати пункту, де приймають сировину? Ви можете в інтернеті знайти, зараз вона є дуже актуальною, популярною, можливо, ми навіть додамо посилання під нашим відео, та й ви можете зручно для себе так само перейти і пошукати. В Мукачеві станом на тепер відмічено вже 3 пункти прийому, але так як мапа є всеукраїнською, обов'язково, якщо ви знаєте ще якісь місця, де люди приймають, і приймають, можливо, не тільки полімери, тобто пластик, папір, там ще якісь речі, то ви можете відмічати і місця, де приймають залізо, де приймають, можливо, небезпечні відходи, якщо ви таке знаєте, або одяг. Це теж є, в принципі, вторинною такою сировиною, ми можемо про це говорити. Угу. Що можна здати в нас, в Мукачеві, зокрема? Що приймаєте і що не приймаєте? Насправді в нас приймається майже все, тобто від одягу. Винятками є, звичайно, станом на тепер є шини, не приймаються, не переробляються зараз в Мукачеві. І не приймаються небезпечні відходи. Дуже багато є окремих, тобто організацій, які цим займаються, там батарейка «Здавайся» і подібні якісь речі. Але над цим можна працювати, тому, можливо, через декілька років ми з вами зустрінемось і будемо говорити про те, що нарешті в Мукачеві ми можемо здати і лампочки, і відходи, там акумулятори, ще якісь такі речі. Сподіваємося, що воно неодмінно так от і буде. Скажіть, будь ласка, як ви особисто приєдналися до цього руху? Що вас спонукало? Приєдналась я насправді рішуче і дуже швидко прийняла це рішення. В громадській діяльності до цього я вже була, тобто я розуміла, на що я взагалі йду. Мені сподобалось відношення, ставлення до мене як до волонтера. Я зрозуміла, що тут мене цінують і тут цінують мій час, який я на це витрачаю. От тому, в принципі, приєдналась 1,5 роки тому. Дуже сильно щаслива, що Let's Do It на Закарпатті зараз розвивається дуже активно. І, в принципі, в нас є потужності для того, щоб по факту змінювати якісь нагальні потреби, проблеми, які є в нашій області. Угу. Якщо повертатися до теми сміття, то я особисто чув, там, коли сортуєш, здаєш сміття, що в цьому немає сенсу, адже воно потім попадає все в одну купу. Чи насправді це так? Це не так. Насправді, от єдиний вихід зараз, майже єдиний, максимально зручний, який є, це здавати на пункт прийому. Якщо вам за ваше сміття дали, ну сміття, да, просять мене вилучати слово сміття з лексикону, це є вторинна сировина. Якщо вам за неї заплатили бодай копійку, вона піде на переробку. Тобто підприємець зробить все максимально, щоб оцю вторинну сировину надалі, після того, як він її там спакував, спресував і підготував до переробки, від нього купив завод. Такі заводи є в Україні, такі заводи є за кордоном. Тобто, але це вже справа підприємця, з ким він співпрацює. І насправді більше питання навіть, як логістичніше вигідно буде доставити цю вторинну сировину. Але, тобто, знову повертаємось до питання, та сміття може бути перероблене, якщо ви його здали, і сортувати потрібно, тому це зменшує насправді негативний вплив
Дуже суттєво. От якщо на цьому акцентувати увагу, ясна річ, що от на здачі сміття вторсировини багато не заробиш. Чому це потрібно робити? Можливо, з екологічної там точки зору міркування, свідомість якась має бути і так далі? Те сміття, яке вже точно можна назвати сміттям, яке лежить на сміттєзвалищі, навіть якщо це ПЕТ-пляшка, її просто неможливо вже переробляти. Вона в брудному стані, і насправді ми не можемо забезпечити такі умови, правильні праці, щоб людина могла витягувати це прямо зі сміттєзвалища і легально там продавати далі переробникам. Тому насправді відсортовувати сміття вдома, коли воно ще в тебе в руках, оце майже єдиний вихід. Після того, як воно потрапило на сміттєзвалище, ви можете про нього забути. Ну, тобто, там єдиний вже вихід, це треба або спалювати. Ну, тобто, утилізація іде інша, і процес набагато складніший. Тому те, що ви відсортували, насправді, сортування от таке домашнє, воно може зменшити ваш вплив та на навколишнє середовище негативний від 30 до 60% в залежності від того, що саме ви будете сортувати і що саме приймає ваш от приймальний пункт, куди ви носите вторинне сировину. Тому, ну, тобто 60% це є багато насправді, і це ми беремо лише там, да, тверді побутові відходи. Якщо ми ще туди додамо одяг, якщо ми туди ще додамо якісь там от шини і небезпечні відходи, ну, то ви взагалі будете супер-мега класною людиною, яка насправді піклується про екологію свого краю. Наскільки активно от особисто ви своєю такою активною, знову ж таки, життєвою позицією популяризуєте сортування сміття серед своїх друзів, рідних там колег і так далі? Наскільки активно вони взагалі до цього долучаються? Наскільки розуміють? Наскільки важко переконати людину, що це дійсно треба робити? В цьому можемо бути вдячні насправді сучасним трендам. Тому що якщо ми подивимось і на моду, якщо ми подивимось на якісь там, да, загальнонаціональні тренди, які зараз є, оцей тренд на еко, він насправді працює. Молодь на це ведеться 100%. Тобто ми бачимо зараз багато молоді з шоперами, які, можливо, навіть не настільки вони екосвідомі, наскільки вони просто хочуть бути модними в тренді. І тому це спрацьовує, це добре. Але якщо говорити про більш старше населення, важче, треба пояснювати, чому саме так, і важче переналаштуватись. Проте, ну, є випадки, тобто ми не можемо сказати, що от люди до 35, якщо він не почав вже сортувати, ну то все, типу, все життя так і залишиться. Ні, насправді є приклади, коли людина змінюється, коли вона хоче, коли вона шукає ці можливості. І це надихає, коли ти бачиш, що в людини не так багато є варіантів для того, щоб відсортувати сміття, але вона це робить, то ти думаєш, ну, треба йти в місто і треба говорити людям і міським, з міським населенням, що, ну, дивіться, у вас є більше можливостей. Якщо там вийшло, якщо в якомусь селі, вибачте, там, гірському вийшло сортувати сміття, а чому в нас не вийде? В нас є ці можливості, давайте ми це зробимо. От ви спілкуєтеся з тими саме координаторами, волонтерами по Закарпаттю, мається на увазі, саме це мене цікавить. Наскільки люди активно долучаються, наскільки вони є екосвідомими, наскільки їх важко в це втягнути? Зараз рух Let's Do It Ukraine охоплює, в принципі, всю територію Закарпаття. Тобто ми можемо говорити, да, що у всіх 4 районах Закарпатської області в нас є координатори, тобто такі районні, можна сказати, та міські, які долучають громаду міста далі для певних активностей. Чи долучається громада? Так, долучається. На постійній основі це важче. Багато людей приходить на якийсь певний захід, тобто якщо ти зробив щось масово, велике, класне, продумав все правильно, то, звичайно, люди прийдуть, люди поцікавляться, але от саме робота далі, робота з складом ума, вона є великою, вона є важкою, і тому, в принципі, зараз на Закарпатті активно ми рухаємо проєкт School Recycling, це сортування в школі, і ця статистика просто мене вражає, насправді, що в кожній третій родині є учень, школяр, дитина-школяр, і
Так, ми можемо зрозуміти, що якщо ми прийдемо в школу, розповімо дітям на їх території, їхньою мовою про сортування, і вони почнуть це робити, вони принесуть це додому. Вони розповідять про це батькам. І вони разом вже згуртовано почнуть сортувати вдома. Тому для мене особисто, як я це бачу, як волонтерка, та як активістка, яка працює в цій сфері, я розумію, що треба йти в школу, треба говорити з дітьми і таким чином змінювати свідомість людей. Таким чином буде результат. Та він не буде завтра, але він буде. Він буде через рік, два, і ми реально побачимо ці зміни. От при підготовці цих проєктів, те саме спілкування в школах, організація інших якихось там заходів, чи є у вас десь такі внутрішні страхи, що щось не вийде, люди не підтримують і так далі? Є. Певно, що всі організатори з цим стикаються. Але на чому ти виходиш насправді, чому, що тримає? Ти бачиш цей проєкт і ти розумієш, він важливий. Навіть якщо прийде одна людина до тебе на локацію, і ти їй розповіш про те, що варто сортувати, розповіш, як саме це зробити, і вийде така дружня бесіда, то це вже добре, це великий внесок. І це класно. Тобто це, можливо, те, чому мене навчив Let's Do It Ukraine, варто цінувати людей. Ну, тобто, насправді, волонтер – це взагалі серце всього, що ми робимо. Ми йдемо до людини, і ми з нею говоримо безпосередньо. Важливіше саме волонтер, аніж робота, яку проробив волонтер. Тому, можливо, це і є така історія успіху, чому Let's Do It Ukraine зараз в Закарпатті може розвиватись, і мережа розповсюджується надалі. Угу. Чи пересічні от люди, які, до прикладу, навіть які побачили наш ефір, чи можуть долучитися якось до організації, чи можуть допомогти, як, можливо, повпливати на краще? Можуть, так як, в принципі, вже було мною зазначено, проєктів буде ще багато на Закарпатті, нових, цікавих, є частинка з них навіть грантових, тобто, тому, будь ласка, люди, якщо вам це цікаво, якщо ви хочете якось змінити наше суспільство, повпливати на найкращі зміни, та, будь ласка, приєднуйтесь до нашого руху. Я вас буду дуже щиро рада бачити, чути і разом співпрацювати з вами. А якщо брати от вже реалізовані проекти, які були на Закарпатті від організації Let's Do It Ukraine, що це було? Можливо, якісь масштабні прибирання, ще щось? Розкажіть про це детальніше. Звичайно, Всесвітній день прибирання минулого року, це було 19 вересня, цього року буде 18 вересня. Це захід, який відбувається щороку, за будь-яких обставин, карантинні обмеження чи ще щось. Ми придумуємо нові формати, як це має відбутися, навіть якщо область попадає в червону зону. Тому що в нас були такі випадки минулого року, так як проєкт всеукраїнський, ми все ж таки спілкуємося з іншими координаторами, то в нас є така... такий захід, як на додаток, де ви можете проводити в себе вдома Digital Cleanup. Це насправді великий такий об'єм роботи, яку потрібно виконувати, і про яку поки що мало хто говорить. Тобто, якщо червона зона, ми не можемо вийти і поприбирати сміття, яке лежить на вулиці, прекрасно, ми сидимо вдома і чистимо свої гаджети. Тому що в них сміття не менше. І чи впливає воно на екологію? Дуже сильно. Тому заходів є багато. Я знову ж кажу, ми пристосовуємось до ситуації в світі, ми це розуміємо і поважаємо, і, в принципі, закликаємо сидіти вдома, якщо в цьому є потреба. Але якщо ви можете вийти на поодинокі прибирання або на сімейні такі, сімейного типу, вийти з родиною і прибрати цю територію 18 вересня цього року, прекрасно, приєднуйтесь, звітуйте, виставляйте фотографії, і ми будемо раді, що до нас приєднуються люди. Цікаво мені, як ще обираються локації, до прикладу, на що орієнтуєтесь, на що звертаєте увагу? Розкажіть про це. Якщо ми говоримо про локації такі великі, обласні та умовно, чи які робить координатор, тобто, то ця локація обирається за площиною і за взагалі за сміченістю. Ну, тобто, якщо ми говоримо, да, от про минулий рік, для мене було важливо, по-перше, щоб локація була велика, щоб не було скупчення людей, а по-друге, щоб було що прибирати. І по-третє, щоб було більш-менш зручно дібратись. В принципі, за таким чином ми умовно, да, ми це називаємо брифінгом, тобто ми нашим координаторам локальним розповідаємо, подивіться, якщо, ну, тобто, немає сенсу виходити в чистий парк, прибирати і робити там центральну локацію. Навіщо? Ви знайдіть місце, де насправді є потреба і де це буде максимально зручно.
От, тому це простий метод, як можна обрати. Але якщо ви, от ми говорили, да, про червоні зони, про обмеження, якщо ви знаходитесь от в такому стані зараз, та, де ви не можете просто говорити, ми влаштовуємо прибирання, класно виходимо, там локація така, то тому закликаємо людей вийти. В кожного з нас є своя домівка, і ну, практично, на жаль, біля кожної домівки є... є сміття, яке просто лежить, ніхто його майже не підіймає, і, можливо, і не варто йти там говорити, які погані комунальщики, чому вони це не прибрали, а варто вийти одного разу поприбирати самостійно зі своєю родиною. Це не займе багато часу, проте користі від цього буде багато. Угу. А в середньому, от, яка кількість сміття і що це? Можливо, це люди залишають після пікніків там в парках, на набережних і так далі? На жаль, ми можемо зараз все ж таки говорити, що в Карпатах дуже багато сміття, яке ти навіть так просто і не відсортуєш. Ну, тобто, це або шини, або просто купа якихось відходів від підприємства. Тобто, ти навіть не можеш охарактеризувати, що це за сміття. Проте, ну, так само це розповсюджена історія, коли ти виїжджаєш в ліс, там, да, робиш якесь прибирання в горах і там просто наші пляшки, там просто наші пакети, всім вже болючі, там дуже багато якихось банок, жестянок, склянок, і ти дивишся на це все і насправді думаєш, шкода, ну от як воно все сюди потрапило, це не природа принесла, це люди. І тоді ти розумієш, треба бігти в школу, не просто йти, треба бігти, говорити, що друзі, дивіться, так не можна, треба це зупиняти, треба змінювати, там, ми не можемо так далі жити. Тому сміття, його є, насправді всюди треба бачити, і навіть ці недопалки, так само минулого року у нас була акція з збиранням недопалків, теж ми вже майже не помічаємо це сміття, ми йдемо вулицями, начебто чисто, але якщо подивитись насправді, то брудно, і це сміття, яке є, да, от недопалки, вони так само розкладаються, 2,5 роки, здається, розкладається, і воно викидує в повітря оці некорисні гази, і це є недобре, їх треба підіймати і відправляти в належне місце. Будемо сподіватися, що ситуація неодмінно зміниться. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої програми. Нагадаю нашим глядачам, Дарина Скеба, координаторка громадської організації Let's Do It Ukraine, сьогодні була в нас в гостях. Будьте екосвідомими, обов'язково прибирайте за собою сміття. Побачимось на цьому ж телеканалі. Бувайте!